Вітаю вас! Підсумки тижня на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». В студії працює Івана Осташук. Традиційно у цій порі ми говоримо про те, чим жила Надвірнянщина останній тиждень. Отже, далі про таке. До завершення кампанії декларування доходів громадян залишилося 7 днів. Тож, хто ще не встиг задекларувати свої доходи, отримані протягом минулого року, Надвірнянська податкова інспекція просить не зволікати. Шановні надвірнянці, запрошуємо вас прийти до нашої інспекції, подати декларацію за отримані доходи у 2011 році, з яких податок не утримувався. Термін подачі декларації – до 1 травня поточного року. Працюємо ми в робочі дні – це з 9 до 20 години, у вихідні дні, тобто субота і неділя – це з 9 до 13 години. Крім того, декларацію бажано прийти подати особам, які мають право на податкову знижку. Це, наприклад, якщо є навчання, якщо є іпотечний кредит. Бланки та консультації щодо їх заповнення ви отримуєте в нашій інспекції безкоштовно. Це кабінет номер 14 та 5. В Україні триває кампанія із декларування доходів, отриманих протягом 2011 року. Цьогоріч декларації про доходи прийматимуть до 1 травня. Державна податкова служба закликає платників сумлінно виконувати свій громадянський обов'язок та подати декларації у зазначений термін. Надвірнянська спортсменка, багаторазова чемпіонка Європи, бронзова призерка чемпіонату світу із самбо, майстер спорту по дзюдо та самбо Марійка Остап'юк просить краян не зволікати із процедурою декларування, адже свідомість громадян напряму впливає на матеріальне становище як і в спорті, так і в інших галузях. Ми нещодавно їздили на чемпіонат світу в Литву. За кордоном набагато вищий рівень життя, набагато, навіть інші спортсмени, вони прилітають на літаках, а ми завжди автобусом доїжджаємо дуже довго. Дуже важко адаптуватися швидко до змагань, бо треба відновитися після дороги. І поселяють завжди нас трошки в гірших готелях, ніж росіянів, білорусів. Я закликаю наших громадян, щоб декларували свої доходи, сплачували податки, бо ці кошти будуть допомагати нам у спорті. У нас багато талановитих спортсменів, які, на жаль, зараз не мають змоги їздити за кордон на змагання, бо треба необхідні кошти. Будьмо свідомими громадянами, так ми допоможемо, зокрема, і надвірнянському спорту, і спорту в Україні в цілому. 117-ту річницю від дня народження великого громадського діяча, поета Юрія Шкремеляка урочисто відзначили у Ланчині. Біля постамента визначному земляку зібралась громада, щоб ще раз пройтися творчим шляхом великого українця. З заходу повернулась і наша знімальна група. Надвірнянщина здавна славиться відомими людьми, зокрема громадськими діячами, акторами, спортсменами та поетами. Серед когорти талантів почесне місце посідає постать Юрія Шкромеляка, уродженця селища Ланчин. З нагоди 117-ї річниці від дня народження видатного земляка у Ланчині відбулись урочистості. Захід організувала районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». До підніжжя постамента громада поставила квіти. Урочистості розпочались із молитви. Учасники заходу ділились враженнями від творчості Юрія Шкромеляка. Відзначаємо пам'ять тої людини, яка прожила нелегке життя, яка народилася на межі століть, пройшла дуже таке складну школу дитинства, юності, дорослого життя, і можна сказати, що цей увесь час людина боролася за краще життя як для себе, так і для всіх. Постать Юрія Шкромеляка напрочуд цікава. Народився майбутній поет, патріот, невтомний борець за волю України у бідній селянській родині. Вчився у Ланчинській початковій школі, був одним з кращих учнів. У роки Першої світової війни з-під пера Юрія Шкромеляка з'являється його рання поезія. Саме тоді юнак вступає добровольцем у ряди українських січових стрільців. Бере активну участь у редагуванні сатиричного гумористичного журналу «Самохотник». Юрій брав участь у бою на горі Маківці в Карпатах. Із захопленням про поета розповідає його сусід Степан Голіней. Юрій Шкромеляк, який зазнав біди і народився у такій бідній хатині, він не мав що принести, то він мав біб і мав фасолі.
І бабам не раз вони розсідалися, але так як йому приходилося ночувати, знаєте, хати тоді були бідні, не було де спати, ні нічого. Так він, розумієте, приходив, і з нього всі почали сміятися, бо як же що так, розумієте, та ті, що то за хлопець. Ну, хто тільки з нього засміявся, то вже на другий день до директора школи біг його батько. Він не був сильний, він не бився. А він відразу таті експромтом видавав таті на них памфлети, що відразу все то приставало до нього, і всі ті фраєри з уші плакали і не знали, що вони вже можуть зробити. Вольова особистість Юрій Шкромиляк у своїх творах бореться проти польської окупації. Його вірші присвячені боротьбі за незалежність України. Багато публікацій поета виходило під псевдонімами, яких у нього налічувалось понад 10. Працював Юрій Шкромиляк і редактором дитячого журналу «Дзвоник». Також за свою активну творчу діяльність сидів 10 років у в'язниці. Доля поета видалась нелегкою, зазначив у своєму виступі голова районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайло Іваночко. Але Юрій Шкромиляк є хорошим прикладом для наслідування. Юрій Шкромиляк був борцем за волю України і учасником визвольних змагань 17-21 року. І хотілося б, щоб ми шанували таких людей кожен рік. І відрадно, що з кожним роком стає нас більше. Хоча, як сказав отець Василь, дійсно дещиться цих людей, але, думаю, це зерно проросте. Шановна Ланчинська громада, звертаюся сьогодні до вас у такий складний період нашого життя, такий складний період для нашої держави. З кожним днем ми все більше і більше відчуваємо, що твориться в нашій державі. Адже владу захопила промосковська хунта, яка витворяє з кожним днем все гірше і гірше для України, викидає такі речі, що просто в голову не вкладається. Все більше ми чуємо, як московська церква захоплює українські храми. Ви подивіться, що твориться з мовою. Вони постійно готують зараз закон про двомовність. Це є подарок отому московському карлику на інаугурацію. Ця особа, яка називає себе президентом, хоче йому зробити подарок. Ми повинні боротись з цією вакханалією, що витворяється влада. І ми, українці, повинні пам'ятати, наша земля українська, і як наш Ланчин породили дуже багато героїв. Інтелектуальна гра «Що, де, коли» уже протягом багатьох років не втрачає своєї популярності. Проведення турнірів різних рівнів перетворилося на видовищне шоу, яке стає справжнім святом для світлих умів. У четвер, 19 квітня, на черговому етапі обласних змагань у розумовому поєдинку зійшлися старшокласники з цілого району. Вона згуртовує, заставляє неординарно мислити, підштовхує до пошуку відповідей та розвиває вміння правильно ставити питання. Вона – це інтелектуальна гра «Що, де, коли». Можливо, у цьому і є секрет її популярності як серед дорослих, так і в колі юних розумників, які із величезним завзяттям беруть участь у різноманітних турнірах та змаганнях. Стіни Надвірнянської загальноосвітньої школи номер 1 зібрали 16 команд із шкіл міста та району. Для школярів це можливість не тільки оцінити рівень своєї ерудованості, але й поспілкуватись із однолітками, які приїхали із інших населених пунктів. За грою уважно стежили їхні наставники – це вчителі, які прибули до Надвірної із своїми учнями. Звичайно, що враховуючи їхній інтелектуальний потенціал, їхні здібності, підготовку взагалі, ми не притягуємо на високі місця, але, по крайній мірі, спілкування з дітьми десь діти можуть подивитись, показати себе, що вони вартують і яке їхнє місце в цьому світі, яке, і на що вони можуть претендувати, по крайній мірі. Ну і кінці кінців, як вони кажуть, тусовка, розваги, і це для них теж дуже важливо. Такого роду змагання стимулюють до саморозвитку та активного пошуку себе у швидкому вирі сучасного життя. Тому надзвичайно важливо є зацікавити дітей та дати їм можливість показати свої вміння та навички. Таку місію взяв на себе благодійний фонд Юрія Дерев'янка, представники якого і організували обласний турнір та проводять відбіркові ігри у кожному районі. Ця гра спрямована на логічне мислення серед дітей. Як ви бачите, більшість питань в основному базується на підручниках з школи, але з цікавістю, щоб зацікавити дітей в основному. Сьогодні прибуло на гру, було зареєстровано 22 команди, на гру прибуло 16 команд.
ми проводимо кожного дня. Вчора була гра, відбулася в Тисмениці, брало участь 11 команд, перемогла Тисменицька школа, друге місце посіла Лисецька школа, які запрошуються на фінал. Завтра буде гра відбуватися в Косівському районі, зареєстровано 13 команд. Скажіть, будь ласка, переможець обласного етапу, що він отримає? Це поки що залишається несподіванкою, це буде подарунок для школи. А команди отримують на відбіркових іграх, перші три команди отримують підручники, а у фіналі будуть кубки, медалі для переможців, також подарунок для школи. Але це поки що залишається інтрига. І хоча гра затягнулася на кілька годин, оскільки складалася із трьох циклів по 10 запитань у кожному, дух змагання перемагав в тому і інтрига зберігалась до самого кінця. Що й не дивно, оскільки крім визнання, команди-переможниці отримують заохочувальні подарунки. Яким буде головний приз турніру, організатори поки не повідомляють, однак поспішили запевнити, що перемогою своєї команди радітиме вся школа. А захищати честь Надвірнянщини будуть команди з сіл Парещі та Пнів. Хто знає, може саме хтось із них своїм розумом здобуде цінний приз для рідної школи. Футбол об'єднує. Під таким гаслом продовж минулих вихідних в Івано-Франківську відбулось урочисте відкриття благодійного міжнародного фестивалю футболу «Великий м'яч». Саме з Прикарпаття Народний Євро продовжить свою ходу містами України та Європи. Голова благодійного фонду «Творча Україна» 21-ше сторіччя, автор та співзасновник фестивалю Рагулів Ласідзе зазначив, що «Великий м'яч» – це не просто м'яч, це духовне серце України. Фестиваль прославлятиме нашу державу. Без цієї допомоги, це духовна допомога. Допомога не тільки там хтось на матеріальному плані. Духовна допомога, коли бачиш цих очей, бачиш їхню любов до тебе, до твоїх справ. Там вже дуже складно, це творчі справи. Головна мета фестивалю – це об'єднати людей навколо духовних, навколо культурних цінностей. Для того, щоб вони спілкувались, для того, щоб створювалась дружня, гарна, доброзичлива атмосфера. Безумовно, одна з найважливішої частини нашого фестивалю – це є створення і підтримання позитивного іміджу України. Під час заходу також відбулись численні культурно-масові заходи, зокрема виставка футбольних булав, в'язання найбільшого у світі футбольного килиму. А вже більш детальніше про свято футболу дивіться на каналі телерадіокомпанії «Надвірне» протягом тижня. Минулий тиждень позначився на Прикарпатті святковими урочистостями. Протягом великодніх свят у районі співали і водили гаївки, пісні, які виконуються тільки на Пасху. Ці традиції дещо забуті, вони мають глибоке коріння, але особливо стрімко і шанобливо їх відроджують у селах Прикарпаття. Наша знімальна група водила гаївки у Миколичині та Гвозді. Гагілка, ягілка, магілка, риндзівка – такі численні назви обрядових пісень веснянок. Однак веснянки співали цілу весну, а гаївки виконували лише у час великодніх свят. У понеділок після богослужіння до пізнього вечора біля Миколичинської церкви Пресвятої Троїці водили весняні хороводи, які розпочали народні забави після Великого посту. У них оспівується велика радість відродження всього живого і воскресіння. Гаївки є невід'ємною частиною християнської культури, хоча виникли ще в далекі язичницькі часи. Традицію проводити великодні забави та тексти самих гаївок передають з покоління в покоління в чаді дітей і молодь. Ми з своєю програмою «Котилася писаночка» виступили разом з діточками загальноосвітньої школи. Перш за все, хочу сказати, що ми навчаємо своїх дітей гаївок, які колись виконували наші предки. Щорічно ми збираємося колективом і всі ті гаївки, які ми зібрали в репертуарі, ми кожного року і повчаємо і наших діточок. У християнській традиції гаївки відображають радість і весни, і воскресіння Христового. Правда, на відміну від різдвяних колядок і щедрівок, які майже повністю мають християнсько-релігійний зміст, великодні гаївки відзначаються чисто світським характером. Ще однією примітною рисою цього гуцульського регіону є вшанування писання
писанки і вишиванки. Незважаючи на негоду, до храму сходиться все село. Ми бачили, що люди прийшли у вишиванках, у національних строях. Ця давня традиція передається від покоління до покоління, до роду і до роду. Характеризує цей гуцульський регіон. Недарма тут кажуть: жіночка як пасочка, а дівчина як галуночка. У цьому краю традиція і писанкарства, і вишивання передається з минулого в майбутнє. Є сім'ї, в яких гуцульський одяг прожив століття. Я людина з роду гуцульських батьків, дуже підтримую традиції. Бачите на мене, що я у гуцульському одязі, який в мене походить від діда-прадіда, від моєї баби. Завжди на Великдень, на Різдво, на провідну неділю я завжди стараюся бути в нім. Він для мене дуже дорогоцінний. Це велике християнське свято для гуцульського краю є передусім носієм автентичного характеру. Воно сприяє єднанню родин та передачі генетичного коду, який чи не найбільше відображається у звичаях, традиціях і обрядах. Спокон віку наша земля багата традиціями, які передаються з покоління в покоління, з одного сторіччя в інше, і так тягнеться тисячоліттями. Урбанізація великих міст витісняє народні звичаї, однак Галичина, і в тому числі Прикарпаття, є колискою фольклору. У нашому районі є села, де вдало поєдналися праслов'янські та християнські традиції. Мова піде про село Гвізд, де Великдень святкують по-особливому – забавами та білоданчиками біля церкви. У Гвізд ми приїхали у Великодній вівторок. У цьому селі є церкви греко-католицької та православної громади. Всі люди в цьому селі живуть дружно і в любові. Діти починають водити хоровод «Грай, жучи, грай, тут добрий край». Так звані гаївки тут називають білоданчик, що означає «білий, чистий день». Взагалі село Гвізд, воно відрізняється від інших сіл тим, що тут збереглися національні звичаї, традиції, обряди. Тут зберігся той дух патріотизму, дух духовності. Пані Юстина, незважаючи на свій поважний вік, із задоволенням заспівала давню гаїв. Ще нас дуже вразили розповіді про білоданчики, і дітки розповідають, і молодь, і люди старшого віку. А ще сподобалась гра на скрипці пана Юрія Половка. Похвально, що учні місцевої школи разом з вчителькою української мови та літератури Катериною Миколаївною Бойко збирають фольклор вже не перший рік. Веселі мишенята круть і верть запрошують до себе на забаву. Малятам веселі ігри та розваги, а їхнім батькам – відпочинок. 18 квітня у надвірні відбулось урочисте відкриття сучасної дитячої ігрової кімнати для організації активного відпочинку наших дітей. Дитяча ігрова кімната «Круть та верть», що на вулиці Княгині Ольги, 3, розрахована на діток віком від 1 до 9 років. Вся площа ігрової кімнати вкрита ковроліном на натуральній вовняній основі, що дає можливість діткам знаходитись в ігровій зоні в шкарпетках або чашках. Взуття та верхній одяг здається в гардероб. Центр оформлений у різноманітній кольоровій гамі, створюючи веселу атмосферу та бадьорий настрій. Додаткові враження та позитивні емоції подарує спеціально облаштований куточок живої природи. Обладнання та іграшки виготовлені із високоякісного матеріалу, що відповідає санітарно-гігієнічним нормам. А це дуже важливий фактор під час організації активного відпочинку наших дітей. Сьогодні грандіозне свято – відкриття нашого закладу «Дитяча ігрова кімната Круть-Верть». Ми запрошуємо всіх батьків з нашими любими діточками відвідати нашу ігрову кімнату. І ми гарантуємо вам море позитивних емоцій, переживань, спогадів. Ну, звичайно, батькам хвилинку чи годинку відпочинку організовуємо проведення дитячих свят, днів народжень, відкриваємо безліч дитячих гуртків. Тобто, я думаю, що ваші діти і ви, шановні наші любі батьки, будете задоволені. Дитяча ігрова кімната пропонує різноманітні модульні системи, сухий басейн із кульками, конструктор-піраміда, конструктор-гірка, батут та інші багатофункціональні набори. Розвиваючі програми – ліпка, аплікація, арт-заняття, соціальна адаптація.
Проводиться набір діток на уроки англійської мови для дошкільнят, аеробіки. Щопонеділка із 14 до 16 години тут пропонується безкоштовно відвідати цей заклад дітям, що мають порушення опорно-рухового апарату. Двічі на день проводиться кварцування приміщення для запобігання розповсюдження вірусів та інфекцій. В цьому розважальному центрі ви можете замовити святкування дня народження вашої дитини. Також спеціально розроблена святкова програма, привітання, замовлення тортів, тематичний день народження, оформлення повітряними кульками та професійний фотограф, який зробить це свято незабутнім. Інформаційний час новин вичерпано. Це вся інформація на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам гарного весняного настрою, приємного вечора та тільки хороших новин. На все добре!